Так, я В'ячеслав, я Android інженер. Більше вже 4 років пишу під Android. Хотів би сьогодні презентувати презентацію по Android KTX. Це Kotlin екстеншени для Android. А хтось з Kotlin працював чи ні? Ні. Ну, я думаю, що хоч хтось буде, але так розкажу. Так, ну, адженда. Я розкажу про що таке Android KTX, який у core Android KTX core package structure, як його використовувати, буде порівняння невеличке між Android KTX і Plain Kotlin, ну і, як звісно, переваги та недоліки, як у будь-якої ліби є. Android KTX – це невелика library, одна із, там є Android Core KTX, Android Fragment, потім всі екстеншени для архітектурних компонентів, екстеншени для анімації, екстеншени для всяких в'юшок, для курсору та ще багато в'юшок, але я тут думаю, ще буде багато Android KTX в майбутньому, тому що зараз все ще в альфа-версії, API ще дуже нестабільне, і я так думаю, що до релізної версії Google підгонить більш функціоналу. Структура Android Core KTX складається з анімації, контент, database, graphics, нетворку, роботи з операційною системою, серед преференси, текст, всякі фрагмент транзішени, ютіли, в'ю, віджити. Якщо коротко про екстеншен, це можливість змінювати, додавати до існуючих класів функціонал без наслідування або використання патернів типу декоратору. Якщо хтось писав під C-Sharp, мабуть, знає, як там в C-Sharp це влаштовано. В Kotlin схожим чином все працює. Як використовувати? Треба проапдейтити Gradle до останньої версії. На той момент був 3.1.2. Підключити Kotlin. Ну і підключити на той момент, це була остання не альфа-версія, це ще тоді прев'ю-версія 0.3. Альфа-версія зараз дуже нестабільна, і якщо хтось хоче використовувати, то на всі страхи ризик, але я б не рекомендував би в продакшн-версії використовувати. Ну і приклад, треба показати тост. Показується буквально в один рядок, на відміну, якщо показувати без Android KTX, це буде десь рядків 3. Ну, якщо Plain Kotlin ми використовуємо, то більш довгий запис. Shared Preferences. Дуже зручно з Android KTX, не треба писати багато коду, просто через лямбду передається в лямбді putString і потім apply, і у нас в shared preferences вже є всі дані, які нам треба. Тому що без Android KTX запис дуже довгий і треба писати багато коду. Також з бандл дуже зручно. Ми можемо передати pair і потім викликати bundle of метод, який створить нам бандл. Якщо ми без Android KTX, нам треба принцерти бандл, потім покласти string і потім нам повернути бандл. Ну і
Переваги не тільки. Переваги Kotlin. Зараз Google дуже інвестує багато грошей в Kotlin. Хто, якщо хто бачив останній Google I.O. стрім, там на Google I.O. вони всі приклади, всі вже на Kotlin, вони вже від Java все відходить. І, скоріш за все, більшість нових Android-проєктів вже буде стартувати на Kotlin. Ну, я так думаю, що Kotlin легко перейти будь-якому джавісту. Kotlin дуже, дуже проста мова, не потребує якогось там rocket science, якщо не використовувати там специфічні бібліотеки типа Arrow, який приносить функціональне програмування в Kotlin з, там, з монадами, теоріками, всякими самі групами, ну, і таким більш важким функціональним програмуванням, то Kotlin дуже легка мова, в неї дуже, дуже легкий рантайм. Не треба, відміну, ми можемо на Android взяти не тільки Kotlin, наприклад, Scala, але для Scala треба використати мультитексінг, тому що ну, не дуже великий рантайм. У Kotlin рантайм дуже невеликий, і інтеграція 100% ми можемо юзати Kotlin методи в Java, і в Java юзати, і в Kotlin юзати джавівські методи. Ну і друга перевага у Kotlin, ну, дуже він редюсить amount коду. Не треба писати багато коду, менше коду, менше багів. Ну і зручно підтримувати, якщо мало коду. І, звичайно, дуже багато у нього недоліків. Поки що в першій альфі. Дуже сира версія. Я пробував підключати не тільки Core, а там ще Fragments і таке API, що гуляєш наче по мінному полю, там дуже багато багів. Ну і, звісно, зараз не знаю, як буде в релізній версії, але в альфа-версії модулі, які відповідають за екстеншени для Android архітектурних компонентів, вимагають таргетінгу до Android P. Тобто ви ставите compile або target SDK Android P. Ну, це вимагає, ну, скачати, звісно, Android P preview версію і таргетити за неї. Ну і так як Google презентував на Google I.O., то що вони відходять від старого формату Support Libraries, а все буде через Android X і не буде більше Android Support V4, Android Support V7, тобто зараз поки що йде конфлікти з старими Support Libraries, і щоб юзати нові ці модулі, які над архітектурними компонентами, то треба ремувнути старий формат Support Libraries і юзати новий Android X. Ну, я так думаю, що коли вони допилять його до функціоналу продакшн версії, то все буде добре і можна буде юзати його в продакшені, хто там буде стартувати нові проекти, то. Але якщо у вас є якийсь там проект, який вже довго йде, то переходити на Kotlin я б не рекомендував. Не варто. Але нові проекти стартувати на Kotlin саме раз. Ну, в кого є якісь питання, то в мене поки що все. В когось питання є чи нема? Мабуть, нема. Так.
Коду немає. Я думав, хтось буде, в когось будуть питання, але щось так. Свіжоше, все свіжоше, хочуть всі опробувати. Ну, якомусь спецпроекти, коли, звичайно, можна випробувати, але будьте готові до якихось підводних каменів, які вилізуть. Тому що, якщо використовувати ще, наприклад, той же RxJav і ще інші ліби, то прийдеться використовувати мультідексинг. Тому що сам Android KTX так займає, якщо відключити всі компоненти, то ну, майже вже до ліміту по метод count.